Сьогодні в інтернеті я купив краску, тонер для лазерного принтера. Мені потрібно для принтера SLX 3306-05. Принтер Samsung. Торгова марка Uninet. Made in USA. Наклеєно. Будемо вірити. Куплено в інтернеті в Україні за 150 гривень. Тут тонера десь 50 грам. Так. $150 це десь близько 40. Ні, 4 доларів. Так, відкриваємо. Так, пломба стоїть. Нічого, будемо використовувати.